Ми працюємо і в теперішній час в умовах війни, і про нас знають і наші містяни, які знову ж таки також в теперішніх умовах потрапили в складні життєві ситуації, тому що роботи зараз немає, доводиться шукати шляхи для існування. Ну і звичайно ж внутрішньо переміщені особи, які приїхали з територій, в яких зараз ведуться активні бойові дії, також шукають якоїсь допомоги, гуманітарної допомоги, консультації психолога. Ми намагаємося створити тут трішечки таку базу, окрім того, що в будинку культури, окрім того, що в виконкомі, ми ще формуємо трішечки своє за допомогою небайдужих громадян, за допомогою релігійних громад, які допомагають нам, знову ж таки, чим можуть. І у нас тут і для дітей гігієнічні засоби, памперси, підгузники, харчування, навіть ліки є, в основному це жарознижуючі, але в принципі є, і ми стараємося допомагати. По харчуванню ми вже трішечки базу зробили, тому що є дітки, які на специфічному безлактозному харчуванні, тобто в нас навіть такий спектр уже є. Засоби особистої гігієни, ну і звичайно одяг. Одяг в основному у нас, знову ж таки, другі руки, є як для дітей, так і для дорослих. Збираємо, формуємо, відкладаємо окремо те, що для дітей, і те, що для дорослих. У нас є речі навіть з етикетками, в принципі по сезону можна підібрати і верхній одяг. Звичайно, одягу для чоловіків у нас менше, але в принципі для жінок у нас є як взуття, якось так перебитися на осінньо-зимовий період, весняно-зимовий період у нас буде, так і верхній одяг. Взуття для дітей у нас також є, хоча воно в принципі вже бувше в використанні, але для осіб, яких немає взагалі нічого, це буде доречно. Звичайно, особи, які до нас звертаються, ми в першу чергу здійснюємо оцінку потреб цих громадян, що вони саме потребують і чим саме ми можемо бути корисними. Ми розповідаємо, що в нас можна отримати консультацію психолога, це психологічні практики за допомогою інструментів, там психологи працюють, допомагають, можуть надати підтримку. Ну і, звичайно, те, що стосується гуманітарної допомоги. Наших клієнтів, які наші містяни, які постійні, в яких є ризиковані ситуації, ми дуже добре знаємо і знаємо, які їхні потреби. Звичайно, в них також може ситуація загостритися і вони, знову ж таки, до нас можуть приходити. У нас і на четвертому є кімната «Другі руки», де можна взяти речі для себе чи для дітей. Ну і тут у нас те, що вже в останні дні було принесено, і ми вже тут його трішечки зберігаємо. Ну, тобто, поки достатньо, так? Ні, не скажу, що достатньо. Є потреба в тому, що засоби особистої гігієни – це те, що мило, це те, що серветки, це те, що дезінфектори. Те, що для особистої гігієни, в цьому є найактуальніша потреба, тому що воно найшвидше розходиться. Дитячі підгузники ми зараз трішечки назбирали певну кількість, тому можемо ними розпоряджатися. Людям приходять, якщо певний вік дітей, ми роздаємо. Але бувають такі моменти, що розводимо руками, бо не можемо допомогти, бо наразі не маємо там чи того розміру підгузників, чи саме тієї побутової хімії. Станом на сьогоднішній день, сьогодні зранку, у нас вже було 3 особи, приватні особи, які самі від себе погодилися допомогти. Є друзі, знайомі за кордоном, і таку передачку передали, вони принесли саме до нас, тому що знають про нашу діяльність у нашому місті. Ну, саме фішка вашого, що ви ще надаєте психологічну допомогу. Надаємо і психологічну допомогу, і підвищуємо батьківський потенціал, тобто допомагаємо, якщо десь є ризики стосовно виховання дітей, допомагаємо підвищити батьківський потенціал. Ну і, звичайно, робота психологів найважливіша зараз. А багато вже звернулось людей? Так, звертається багато, але, знаєте, в першу чергу просять продуктів харчування, засобів гігієни і одягу. На психологів поки що відмахуються переважно. Лише ті, у кого є критичні ситуації, прямо такі, що діти після чергового ховання в бомбосховища, після чергових авіанальотів перестали говорити. Тоді вже батьки шукають допомоги психологів і починають знаходити нас і контактувати з нами, як буде далі, і почергово, покроково по наших інструкціях діють. Тобто є, але поки що намагається забезпечити базові потреби стосовно харчування і гігієни.